16 вересня на базі НВК «Ліцей «Літер» пройшли змагання відкритого кубку з волейболу міста Сміла 2023 серед аматорських команд. Захід відбувся під патронатом відділу молоді та спорту управління освіти молоді та спорту. У спортивному змаганні брали участь 4 команди: «Асоль», «Дарк Хорс», «Легіон» та «Титан». Видалися цікавими та захоплюючими. Напруження не спадало до фінального свистка. За підсумками впертої боротьби на волейбольному майданчику чемпіонський титул виборола команда «Титан». Друге місце посіли волейболісти команди «Асоля», а замкнули трійку призерів спортсмени з команди «Дарк Хорс». Всіх переможців та найкращих гравців змагань нагородили кубками, грамотами та медалями. Нагороджується кращий нападаючий відкритого кубку міста Сміла з волейболу 2023 року серед аматорських команд Гречаний Дмитро. Кращий зв'язуючий Синегоп Олександр. І суддівська колегія одностайно визнала кращим гравцем сьогоднішнього кубку. Аплодуйте, будь ласка. Сороковенко Ігор. Цей кубок, Ніка, пам'ятний, вручається команді, яка зайняла четверте місце в сьогоднішніх змаганнях. Це команда «Легіон». Запрошуємо, будь ласка, представників. Нагороджується команда, яка зайняла третє місце. Це команда «Дарк Хорс». Команда «Асоль». Запрошуємо представників. Будь ласка, команду «Асоль». Головний приз змагань кубок із золотими медалями нагороджується команда «Титан». В рамках урочистої церемонії закриття спортивного свята привітала всіх учасників заступник міського голови Тетяна Карло. Від всіх нас я хочу висловити слова подяки керівнику цього закладу, яка люб'язно надала це приміщення, і ми мали змогу провести ось такий турнір. По-друге, я хочу сказати вам велике дякую, тому що тут не можна сказати, що хтось сьогодні переміг, а хтось програв. Ви всі виграли, тому що кожен з вас віднайшов час, можливості, силу, волі і прийшли сюди. Мені приємно, я тут багатьох вас знаю, ви знаєте, мені приємно дивитися, що у вас є посмішки, позитив, і я хочу сказати, що, напевно, і далі треба проводити ось такі турніри. Сьогодні в Смілі взагалі спортивний день, зранку в нас був футбол, сьогодні волейбол, тому все супер. Дякуючи, звичайно, нашим Збройним силам, що ми в тилових областях можемо мирно сьогодні проводити ось ці змагання. До вітального слова приєдналась і директор НВК «Ліцей «Лідер» Віра Киселичина. Наголосивши, що всі учасники впевнено боролись за перемогу, але це гра, в якій завжди є переможці і переможені. Урочисто і святково закрили змагання гурт «Space People».